Сьогодні відбулось чергове засідання суду у справі тарифів на проїзд у громадському електричному транспорті. Розглядали апеляцію Харківського антикорупційного центру. Докладніше про це – далі в сюжеті. Сьогодні під час засідання суду у справі тарифів на проїзд у міському електротранспорті виступили представник Харківського антикорупційного центру як позивач та адвокати міських електродепо. Рішенням від 22.05.2019 року виконавчим комітетом міської ради були надані повні можливості для обговорення цього нормативно-правового акту. Тобто вони використали повністю своє право, надали дуже багато зауважень. Зараз йде обговорення виключно про процедурне питання. Суд першої інстанції відмовився розглядати справу по суті. Це доволі цікава історія, тому що було прийнято рішення 6.02. 19.02 за нашим клопотанням було зупинено дію тарифів. Харківська міська рада не виконувала 3 місяці це рішення. Кожного дня, за нашими приблизними підрахунками, збиралося не менше 3 мільйонів гривень за метро та трамваї і тролейбуси, які незаконно отримували за незаконними підвищеними тарифами. 22 травня приймається рішення про встановлення тих самих тарифів, але з дотриманням процедури. За словами представника Харківського антикорупційного центру, виконком міськради виправив викладені в позові порушення – недотримання вимог закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Проте у Харківському антикорупційному центрі стверджують, права харків'ян і досі порушені. Мова йде про те, що повинен суд розглянути справи по суті і сказати, чи були законні тарифи від 6.02, чи не були законними. Якщо вони були незаконними, то яким чином харків'яни можуть звернутися до суду і отримати все, що вони переплатили за цей час. І цей процес в апеляції йде про те, чи поверне суд апеляційної інстанції на повторний розгляд, чи буде суд першої інстанції виносити рішення по суті, від чого він відмовляється. Наступне засідання суду у справі тарифів на міський електротранспорт призначено на 15 серпня. Ольга Сітковська, Євген Сєріков. Вечірні новини.